Дивлюся появці населення дуже слабе, тому що вже ці вибори кожен рік, та вже апатія у людей до цих виборів. Хотіло б, щоб було краще, у нас все так хочеться краще, а виходить, як завжди. Я ще визначився до сьогоднішнього дня, так що мені вже не було з тим проблем. Я вже знав, за кого я буду голосувати. Кого я виберу, то буду, я надію, що добре. А от які надії покладаєте на ці вибори? Та я думаю, що добре буде. Думаю, надіюся. Я вже старша, та настільки ото й держить надія. А чи легко вам було визначитися, за кого голосувати? Легко, бо я люди познаю. Надії практично мінімальні, в зв'язку з тим, що дуже багато є негативних явищ, особливо під час підготовки. І зараз вже останні дні, навіть у день тиші були різні порушення. Щось у нас ще немає політичної культури. Агітація залишалася і на стовпах, залишалася агітація, і бікборди деякі залишалися. А що скажете про тих кандидатів, які балотуються в область, в район? Ну, в області там трохи краще. Наприклад, той самий Маскаль. Він, як то кажуть, завоював такий авторитет уже давній. Не є якось визначеності. Кожен вибор, дайте себе не обманути, не обманіть. А ми ще обманюємо все, якось не виходить. Зайду там якась свою будку і там визначатися буду лично вже. Мені радив мій дід, то, що він політикою цікавиться. Ну і я сама голосувала за партію «Зелена планета», оскільки я майбутній еколог, географ, то мені ближче по душі вони. Ну от, а надію, щось може буде хороше з цього. Я голосувала за Сабріку через те, що він, ну я так дивилась по руках, він наймолодший і думаю найперспективніший, через те, що він ще всі старі і напевно в них погляди ще якісь радянські, а він надіє, що він молодий, ну от і погляди в нього більш сучасні, може щось поміняється. От за нього, ну з такої точки зору голосувала. Із тих всіх кандидатур, які є, я довіряю лише 10%. Це є, мені кажеться, великий мінімум. Тому що люди, які йдуть, мають думати, що будуть робити, з якою метою вони йдуть, що зроблять для людей, а не для себе. А в нашому селі стільки бід і проблем, що мав би думати, і я думаю, той, хто хоче йти, лише хоче, то дуже мало. А треба мати бажання велике, і треба мати наполегливість, і треба мати любов до людей.